Новий рік по-китайськи. Відсьогодні у Піднебесні розпочинається святкування найважливішого свята в китайському календарі Нового року, або, як його називають, свято Вести чи Чуньцзе. Припадає він саме на цей день, бо свято знаменує початок місячного Нового року, коли на небі з'являється місяць Молодик. Крім цього, сьогодні у Китаї наступив не 2022, а 4720 рік. Адже літочислення там розпочали не від Різдва Христового, а з 2698 року до нашої ери. Чи відзначають Новий рік за китайським календарем дніпряни? Та що вони знають про це свято? Ходімо дізнаємось. Свято, яке не слов'янської культури, а східної культури. В Китаї це дуже поширене свято, а в нас так, традиція більш підтримати цей народ, китайський народ. А чому не святкуєте? Ну, це не в наших слов'янських традиціях. Ні. Чому? Тому що я не китаєць. Ні. Ні. Чому? Не наш праздник. А потім праздник я знаю то, що когда делаешь заказ на китайском сайте, он приходит через два месяца, потому что они все там, ну, в общем, празднуют. А у який він день визначається? Кожен рік по-різному. Це все, що я знаю. А знаєте, у який день його святкують? 15 февраля, що ли? Сьогодні. Сьогодні? Ой, ну, хорошо. А який рік у Китаї, знаєте, чи взагалі щось? Не знаю, не знаю, нічого не знаю. Темна бабушка, темна. Ні-ні-ні, не святкую. А знаєте, у який день його визначають? Сьогодні. А ще що знаєте? Ні, нічого не знаю. Китайський Новий рік я знаю. Ну, щоб його празнувати, все-таки ми живемо на Україні. А у який день відзначають? 1 февраля. Да, 1 февраля. Это мы знаем. Я знаю, что в Китае по этому поводу взрывают много салютов. Я знаю, что китайское летоисчисление гораздо больше, чем европейское, назовем его так. Ну, так, наверное, больше а по традиции. А який рік сьогодні в Китаї? Вот, оно какое-то 4350... 720. Ну, почти угадал. Да, конечно, это мировой праздник, 4720 год. Радуемся все вместе, учитывая, что все товары, все у нас китайское. Поэтому они рулят миром.